Добрий день, батьки! Привіт, діти! Як і обіцяла, вийшло провести інтернет. Тепер є можливість відкрити проєкт «Цікавинка», який включає в себе художнє мистецтво, експерименти, майстер-класи та арт-терапевтичні техніки. Олександра – дитячий психолог. Її сторінка на Фейсбуці користується популярністю у дітей і дорослих. Менше року тому Олександра разом зі своєю напарницею відкрили на 17-му кварталі психологічну студію «Світ сім'ї». Там працювали з дітьми, набували досвіду, а коли почалася війна, Олександра виїхала до Польщі. І вже там створила дистанційну психологічну платформу для занять з дітьми. Безкоштовно для всіх охочих проводить заняття з казко- і арт-терапії. У Польщі працює з переселенцями з України. Це в Фейсбуці. Я придумала спочатку казки розповідати, притчі, легенди. Ну, у мене дуже відгуків багато. Діти надсилають малюнки. Хто захоче, за бажанням, у кого буде можливість. Кажу, любими олівцями, на любому лісточку. Малюйте то, що ви почули. Професійний дитячий психолог зізнається, що нинішня діяльність і для неї розрада в тяжкий час. Бачу свою роботу в дітях. Ну, це не робота, це я не можу навіть сказати роботи. Це таке життя. Я люблю для дітей щось робити. На цих малюнках усі дитячі мрії – сонячні і світлі. До зустрічі! Пока!